Вітаю, мене звуть Чужикова Олена, я мама двох діток, старшому сину Дані 9 років, молодшому 4 рочки. Ми з міста Херсон, 24 лютого 22 року ми тікали від війни, 30 кілометрів від Херсону до селища Сонячне, але, на жаль, за декілька днів туди зайшли російські окупанти, і ми мусили тікати звідти. Більше року жили у Румунії. Зараз, коли закінчилась програма фінансової підтримки, змушені були повернутися, але не додому. А знову ж таки, невеличкий садовий будиночок у селищі Сонячне. Знаходимо тут трішки менше тижня. Найстрашніший момент у війні, який ми пережили, це коли було потрібно їхати повз озброєну колону рашистів. Діти плакали, а у мене єдина думка була, чи побачу я знову своїх рідних і близьких, і чи доведеться мені колись повернутися додому. Зараз, не дивлячись на те, що війна ще не скінчилася, і Херсонщина на лінії фронту знаходиться, постійні вибухи і так далі, ми залишаємося, повернулися і залишаємося тут, у нашому місті. Щодо допомоги, яку ми отримали, то, на жаль, нічого ми ще не отримували, але не тому, що нам ніхто нічого не дає, тому що ми не так багато часу знаходимося на Херсонщині після повернення за кордону. Буквально вчора у пункті незламності нам видали допомогу, гігієнічні засоби, будь-яких виплат, ні від Червоного Хреста, ні від ЮНІСЕФ, ні від ООН ми не отримували. І зараз, можливо, будемо оформлювати, але на момент зараз нічого не отримували. Сім'я моя доходу зараз немає. Я займаюся викладацькою діяльністю за цивільно-правовим договором. І наразі канікулярний період, до вересня роботи поки що не буде. Дітки школу, садок, зрозуміло, що не відвідують, залишити їх немає з ким. Тому на сьогоднішній момент так. Всім дякую за увагу. Віримо в перемогу України над рашистами. Все буде неодмінно Україна. Дякую.